Програма виходить за сприяння Всеукраїнського благодійного фонду «Україна. Свята. Родина». З добром до людських сердець. Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір». Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Програма виходить за сприяння Всеукраїнського благодійного фонду «Україна. Свята. Родина». З добром до людських сердець. Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір». У давні часи хлібороб, обробляючи землю, розраховував на допомогу коня і був цілком залежний від примх погоди. Сучасне ж сільськогосподарське виробництво модернізоване і має велику кількість допоміжних засобів, техніку для одержання якнайкращих врожаїв. В селі Тарасівка Збаразького району на території господарства «Благодар Агро» відбувся демопоказ кормозбирального комбайна «Джон Дір». Збирали кукурудзу на корм для великої рогатої худоби. Даний комбайн у порівнянні із конкурентними моделями інших виробників кормозбиральної техніки є легшим та надійнішим в експлуатації, а також забезпечує високу якість подрібнення корму. Це сама нова модель 3975. Це силосозбиральний комбайн, який призначений для невеликих господарств, яких поголів'я великої рогатої худоби десь приблизно 800 тисяч голів, не більше. При такому поголів'ї, скажімо, купити великий комбайн силосозбиральний – це є дуже велика інвестиція, і це не зовсім вигідно. Тому що цей комбайн, він себе дуже великий термін окупаємості має. Значить, як альтернатива ми можемо запропонувати меншу модель, яка є причіпна, от, яка працює разом з трактором – це комбайн 3975. PTFH. Дана модель цікава тим, що фактично то є комбайн, який в мініатюрі повторює самохідний комбайн. Значить, даний комбайн може працювати як з підбирачем на зелену масу, тобто ви можете нормально закласти силосні ями, от, і також може працювати по кукурузі з трьохрядковою кукурудзяною жаткою. Значить, даний комбайн оснащений фактично всіма тими опціями, якими оснащений великий комбайн самохідний. Якщо взяти по вартості цього комбайну, він майже втричі менше коштує, ніж самохідна модель. Цілком доступний, напевно. Тобто він цілком доступний, цілком правильно, він є доступний для менших господарств. Саме для таких господарств, як альтернативу, от Джон Дір зробив саме цей комбайн. Значить, він оснащений поворотною викидною трубою. От. Далі він має поворотне дишло, тобто він дає можливість працювати з різними моделями тракторів. Він оснащений металодетектором, він оснащений корнкрекером. Це пристрій, який може роздавлювати зерно кукурузи безпосередньо тут в полі. Він гарно роздроблює качан, от, що, в принципі, дуже гарно відбивається потім на годівлі худоби. От. Ну і він ще може використовуватись, як я вже сказав, з підбирачем. Тобто на зелений корм ви повинні, господар повинен скосити косаркою, і підбирачем цей комбайн може забирати і закладати силосні ями. Так що має такі дві функції, по суті, так? Фактично дві функції. Ми можемо працювати ним як на зеленій масі, так ми можемо працювати і по кукурузі. До складу господарства «Благодар Агро» входять села Тарасівка, Базаринці, Чорний Ліс, Глубічок та інші. Села Чепурненькі, селянські двори впорядковані. З 2008 року тут директорує Ярослав Степанович Базник. Усі проблеми сіл він допомагає вирішувати. За його керівництво порядкована церква в селі Малий Глубічок, зроблено дороги, освітлення, допомагає пенсіонерам одиноким. Господарство наше, товариство «Благодар Агро», яке розташоване недалеко, неподалік з Баража, приміське господарство, де входить і 5 населених пунктів. Ну, землі нас десь до 1500 гектарів землі маємо сьогодні в обробітку. Займаємося і тваринництвом. Даний час десь біля 800 голів поголів'я худоби в нас є. 300 поголів'я свиней,
Ну, займаємося і вирощуванням цукрового буряка, зернових, кукурудзи на зерно, кукурудза силос, ну, і технічні культури, ріпак. В тому числі, ну, ми менше сіємо, але в основному у нас зайняті кормові культури, тому що є тваринництво. Даний час цього року ми вже на паї від населених пунктів, де від кількості землі, від вартості землі виплачуємо орендну плату від тонни зерна до півтора тонни зерна за гектар. Ну і цього року ще даємо мішок цукру за пай і по 10 кілограм горохових, гречаних круп. Ну, в свою чергу також в населених пунктах допомагаємо. В даний час у нас 5 населених пунктів вже повністю все освітлені, тож 4 то повністю за рахунок господарства зроблено. А пенсіонерів багато маєте, допомагаєте трохи людям? Ну, пенсіонерам є в нас достатньо. І, ну, на кожні свята допомагаємо це і на якісь і для інвалідів, і для одиноких, то даємо всі пакети такі продуктові. Ну і постараємося так допомагати по мірі можливості. Земля ж тримається на селянинові, а він живе, доки не відірваний від землі. Бо відірвався, то понесе, як вітром перекоти поле, не знаєш, за що зачепишся, чим проростеш у завтрашній день. А доки селянин на землі, то й земля родить, і народові є що їсти. А ще, якщо добрий господар, то й селу поталанило. Бо ж село не тільки і не стільки сад-город. Людям треба лікуватися, навчати дітей. Врешті сільським хлопцям і дівчатам десь треба й дозвілля провести, сходити на танці, переглянути фільм, зайнятися спортом. Все це мають жителі села Черниківці з Бараського району. Як живе культура на селі? Фактично бідно, тому що коштів немає в нас культура, але завдяки фермерам ми стараємося щось відновити на селі. Цього року хочемо зробити співоче поле, бо на другий рік у нас святкування села приходить. І повністю малий зал відновлюємо. Це все за кошти спонсорів. Як ви бачите, в нас зараз проходить ремонт. Технічного працівника в нас немає, і ми самі з директором будинку культури, з бібліотекарем разом малюємо, шпаклюємо. Ну, всі такі ремонтні роботи виконуємо самі. Крім того, ми ще займаємося своєю безпосередньою роботою, своїми посадовими обов'язками. Це вже вечором, напевно, так? Напрацюєтеся в день з пензликом ото біля по ремонту, так. А потім вже що, сходяться? Так, скоріше вже під вечір сходяться учасники художньої самодіяльності, приходять хлопці, дівчата. Крім того, в нас ходять старші люди, в нас працює в будинку культури мішаний хор. Два роки тому ми захистили звання народного, то ми трошки маємо чим пишатися. І стараємось проводити концерти до державних свят, до релігійних свят. Крім того, проводяться в нас дискотеки, вечори відпочинки. А дитячий садок в Черниківцях такого й у місті не знайдете. Тут все для дітей. Просторі кімнати, смачна кухня, досвідчені вихователі. Ви в гостях в Черниховецькому дитячому садочку «Пролісок», який цьогоріч відзначив своє 10-річчя від початку функціонування. Була довготривала перерва, але після перерви в 6 років дитячий садочок запрацював і прийняв одну групу дітей. А у 2009 році, в грудні місяці, відкрили другу групу завдяки спонсорам, які допомогли відновити друге крило садочку. І зараз садочок нараховує 45 діток. Функціонує дві групи, молодша і старша. Недавно відкрили також гарний такий музичний зал садочку, тому що народжуваність в нас трошечки збільшується, діток стає більше, виникає необхідність поновляти, доповнювати і робити ремонт приміщень, які ще залишилися. Приміщення фактично не є повністю підпорядкуванні садочку, тут сільська рада займає частинку і амбулаторія сімейної медицини. Але зараз в нас в планах відкрити таку столову для діток, де дітки могли б харчуватися, тому що ми поки що у групах це робимо. Садочок займається проблемою родинного виховання. Багато років вихователь у нас Чевелюк Єлизавета Федорівна працює над проблемою родинного виховання.
традицією нашого садочку стали родинні свята, якісь ранки дитячі на тему такого патріотичного виховання, любові до України, до батьків, до сім'ї. Дуже тісно співпрацюємо з батьками і має вже такі певні надбання протягом багатьох років. За все це жителі села Черняхівці дякують місцевим фермерам, хоча їм ой як нелегко. Держава мусить докорінно змінити політику щодо села. Вона повинна реально підтримати фермерів, одноосібників, середні підприємства, вклавши солідні інвестиції у відродження соціальної сфери. Це ж треба робити сьогодні, поки ще наші села живі. Селянам сьогодні на землі тяжко працювати, не тільки селянам, і фермерам, і товариствам сільськогосподарським, і сільськогосподарським підприємствам, тому що немає державної підтримки, кожен надіється сам на себе. Ну, якщо цей рік, я б не сказав, що він сильно урожайний, бо ми знаємо, яка була тяжка осінь, що ми зерно кидали в суху землю, весною підсівали ярою пшеницею. Ну так, ну Богу дякувати, в нашій зоні так в середньому зернові дали там по 40 центнерів з урожаю, але так із цього урожаю треба людям за оренду земельних паїв віддати, треба селу щось допомогти зробити, соціальна сфера є, у нас і садик, і школа, і будинок культури, і вулиці треба доводити до порядку, ну, все це потребує великих капіталовкладень, ви самі ж бачили. Але люди вам дякують і директор культури. В село вложені немалі гроші. Ну добре, що це так повезло нашому селу, що ми є місцеві хлопці, тут родилися, тут виросли, тут наші батьки народилися, це є наш край. І нам тут жити серед тих людей. І от то, що ви бачили, то все ми стараємося робити і робимо. Кажуть, коли вмирає культура, народ перестає існувати. Побувавши на творчому звіті художніх колективів та солістів газових господарств Тернопільської області «10-й блакитний вогник» 2012 року, ми переконалися, що культура таки житиме. Пісня – це коли душа сповідається. Співати потрібно завжди, коли сумно, коли весело, на свята і під час буднів. Бо ж без пісні нема повноцінної людини. З піснею в серці і приходять будні працівників газових господарств Тернопільської області. Вже в 10-те газовики показували свої здібності не лише у газовій сфері, а й на сцені під час творчого звіту «Блакитний вогник 2012». 10-й творчий звіт газових колективів Тернопільщини відбувався у санаторії «Медобори». Незадовго до цього проходили творчі звіти у Бережанах, Гусятині та Збаражі. Перед суддями конкурсу було поставлене нелегке завдання – вибрати найкращих з кращих. До початку фестивалю було нагороджено переможців. Господар свята Олег Іванович Караванський, начальник об'єднання «Тернопільгаз», вручав переможцям грамоти, дипломи та подарунки. Майже із 2000 працюючих, які є у нас, 10% – це є ті люди, які сьогодні з'їхали сюди, це є ті працівники, які сьогодні показують своє мистецтво. Все те, що ми сьогодні творимо, що воно допомагає не тільки мені як людині, не тільки мені як керівнику, воно допомагає всім нашим колективам виконувати наші основні завдання – забезпечити безперебійне, безаварійне газопостачання. Перед тим проводилися конкурси в районах, де прийняли участь 180 чоловік. Сьогодні на творчому звіті присутніх 162 чоловіка працівників нашого колективу. А свято у газовиків вийшло на славу. Давайте прослухаємо кращих виконавців української пісні.
Мабуть, небагато є організацій, де так дружно відпочивають, та ще й як відпочивають. Пісня об'єднує, здружує, надихає. За підсумками конкурсу «Блакитний вогник» перше місце і цінний подарунок отримали працівники публічного акціонерного товариства «Тернопільгаз». Друге місце посіли творчі колективи Бережанського управління з експлуатації газових господарств. Почесне третє місце дісталося Борщівському управлінню з експлуатації газових господарств. Тут були справжні таланти, якими можна похвалитися. І якщо б вони, скажімо, обрали професію не технічну, а професію справжнього митця, вони б досягнули досить таких високих вершин. З піснею, як на роботі, так і у житті, живе працівниця Борщівського управління з експлуатації газових господарств Прокопчук Марія. У подібних конкурсах пані Марія бере участь відколи прийшла працювати у газову службу. І вже четвертий рік радує своїми піснями колективи газових господарств області. Співаю я дуже довго, у мене дуже співуча родина. Співаю я давно, закінчила музичну школу і в церковних хорах, і в народно-аматорському хорі «Збручанин», пісні і танцю нашої Борщівської районної культури. І тепер вже на газовому господарстві. Дуже приємно, що такі конкурси проводять, що Олег Іванович також дбає не тільки за роботу, а й за відпочинок наш. На святі Марія Прокопчук заспівала українську народну пісню «У полі калина», завдяки якій і виборола перше місце серед вокалістів газових господарств Тернопільської області. Наталія Марценюк за освітою музикант. Працює у газовій сфері. Зараз є художнім керівником хору Бережанського управління з експлуатації газових господарств. Прийшла сюди співати. Через 8 років очолила колектив. Поєднує роботу в хорі та в газовій службі пані Наталя заради пісні та традицій свого хору. Я взагалі з цим хором як керівник працюю всього 2 роки, але в цьому хорі як співачка, керівник жіночої вокальної групи, я знаходжусь з першого дня, 10 років назад, 10 років хору,
І 10 років я з ними, з цим колективом, від першого дня заснування. Ми постійно маємо систематичні заняття. Нас немає відтак, що від концерту до концерту. Ми працюємо постійно. Кожний тиждень ми збираємося по два рази, по дві години ми працюємо. Інакше немає результату. Люди все ж таки, техніки всі, інженери або механіки, контролери. Бережанці серед хорових колективів, вокальних ансамблів вже неодноразово посідають перші місця на фестивалі «Блакитний вогник». Таке свято у газовиків не єдине. Дуже часто працівники газової сфери збираються після роботи разом, цілими родинами. Проводять активно та з користю свій вільний час. Окрім творчих змагань та концертів, організовують походи, спортивні конкурси серед працівників, дітей та онуків газовиків. Ви дивилися програму «Сільський календар». Програма виходить за сприяння Всеукраїнського благодійного фонду «Україна – свята родина» з добром до людських сердець. Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір». Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого врожаю. А ще задоволення від своєї праці. На все добре. До наступної зустрічі в програмі «Сільський календар». А зустрінемося обов'язково. Програма виходить за сприяння Всеукраїнського благодійного фонду «Україна – свята родина». З добром до людських сердець. Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір».